Вечір добрий. Ми підсумовуємо події четверга. Сьогодні дивіться. Цивілізація дійшла до п'ятничан. Програма співфінансування на ремонт будинків. Популярність зростає. Чому законопроект про валютні кредити опинився в довгому ящику? П'ятничани каналізують. Зараз завершують роботи по вулиці Петрусенко. Роботи розпочались 3 місяці тому. За кілька тижнів мешканці вже зможуть підключатися до центральної мережі водовідведення. Кошторисна вартість об'єкту трохи більше 2 мільйонів гривень, з них 500 тисяч – гроші мешканців. Каналізування приватного сектору продовжується. За 3 тижні до мережі центрального водовідведення підключать будинки по вулиці Петрусенка, що на П'ятничанах. Всього в мікрорайоні благо цивілізації з'явиться у 300 домогосподарствах. Виявили бажання в цьому році отут мікрорайон каналізуватися зеленим виділено. Вартість його 2 мільйони 115 тисяч. Значить, за бюджетні кошти виконується 853 метри і за кошти мешканців 751 метр. У місті 2000 приватних домоволодінь. На початку реалізації програми каналізування лише 10% з них мали централізоване водовідведення. На сьогодні ж все більше мешканців приватного сектору мріє позбутись вигрібних ям і долучитись до проекту. У нас дуже багато в різних регіонах міста Вінниці відповідних проєктів. І якщо говорити і про Пітничани, можна про Карєю, наприклад, Пірогово. Тобто на кожній території на своєму якомусь певному етапі проводяться роботи. Десь на етапі проєктування, десь вже на етапі початку робіт, на етапі закінчення цих робіт і так далі. В минулому році, наприклад, ми зробили вже 4 кілометри мереж каналізації. В цьому році заплановано попередньо 3,6 кілометра. Левову частку робіт фінансує місто, але швидкість їх виконання залежить саме від мешканців. У минулому році, якщо я не помиляюсь, було десь 2,5 мільйона, сьогодні 2,7 мільйона. Але знову ж таки, це тільки бюджетних коштів, тому що, наприклад, в минулому році зібрали мешканці біля 1 мільйон гривень. Сьогодні ми не можемо ще сказати кінцевий результат, на кінець року ми його будемо бачити. Але знову ж таки, це навіть той розмір, скільки мешканців зібрали, підтверджує саме необхідність реалізації цього проєкту і саме підтримка вінничанами цього проєкту. Найближчим часом стартує проєкт по каналізуванню у мікрорайоні Корея. У планах прокласти мережу на 12 вулицях і збудувати каналізаційну напірну станцію. Вона перекачуватиме стоки до вже існуючої мережі. Загальна вартість робіт складає порядку 5 мільйонів гривень. Вадим Потатуйв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Все частіше вінничани усвідомлюють фінансову вигоду від програми співфінансування. Люди вже не сподіваються на 100% допомогу від держави, тому користуються можливістю відремонтувати зношені покрівлі, панельні стики, фасади будинків та під'їзди у складчину з місцевим бюджетом. Згідно з цією програмою, місто фінансує 70% від загальної вартості ремонтних робіт, а жителі – відповідно 30%. Вперше 6 років тому на ремонт своїх будівель вінничани зібрали 25 тисяч гривень. Цього року ця сума більше 1 мільйона гривень, розповідає Ірина Кош. На сьогоднішній день користь від утеплення фасадів будинків мало у кого викликає сумнів. Пенсіонерка Валентина живе з мамою у багатоповерхівці на 9-му поверсі. Та ще й в кутовій квартирі. Розповідає, в осінньо-зимовий період в її помешканні сиро та прохолодно. Коли від сусідів дізналась про утеплення будинку в складчину, вирішила долучитися. Клієнт ходив в горисполком, він хотів, щоб йому замастили так, як шви заділюють. А то йому сказав, що будуть утепляти співмешканцям наполовину, там буде дешевше. От ми так вирішили, попали перші в проєкт. У будинку 33 по вулиці Короленка працюють висотники, які утеплюють багатоповерхівку. Хоча роботу ще не скінчили, проте мешканці будинку кажуть, в їхніх квартирах вже стало затишніше. У нас мешканці зацікавлені проводити ремонти з там, де необхідне енергозбереження, тобто проводити ремонти стиків панелей, утеплення фасадів, ремонти в щитових систем електрозабезпечення.
Це основні напрямки, де у нас є бажання мешканців прийняти участь у співфінансуванні проведення капітального ремонту. Орієнтовна вартість дольової участі мешканців – десь це 30% від загальної вартості робіт, 70% виділяється з місцевого бюджету. Самі б ми, звісно, за таку ціну не зробили, а так як йде вже за половину, то рішили потягнутися і зробити. Тим більше, що ми вуглові. Мама старенька і дуло хорошо, дуло добре, а зараз вже не. Коротше, хорошо. До пілотного проекту з утеплення помешкань в Складчину долучились і мешканці висотки на Пирогова 3А. Тут утеплюють 4 квартири, загальна площа яких 350 квадратів. Ціна одного метру вартує 200 гривень. Це на противагу ціни у понад 650 гривень, якби господарі утеплювались самотужки. А ще мешканці утеплюють саме те місце, яке оберуть, каже директор підприємства, що виконує роботи по капремонту будівель. Мешканець сам захотел именно то место, где у него есть проблемная зона. Я так понимаю, что у него и на эту зону есть и деньги. На больше у него, может быть, и нет. Експерти радять утеплювати повністю всі стіни будинку, а не окремі квартири. При клаптиковому утепленні практично неможливо зробити герметичний стик між утеплювачем і стіною. Волога, яка туди потрапляє, збільшує ймовірність від'єднання ізоляції від цегли. Люди хотят улучшить свои жилищные условия, потому что любая стенка, она зимой, вернее осенью вот намокла, да, и в зиму она заходит мокрой. А мокрая стена это как вот одежда, да. Вы если зимой одеваете мокрую одежду, вы же не согреетесь. Так же самое и наша стена. Чим краще ізоляція стін будинку, тим менше його власнику доведеться платити за опалення. Утеплений повністю будинок перетворюється на своєрідний термос, який зберігає тепло взимку і прохолоду влітку. Однак на такий масштабний крок вінничани ще не готові. Також утеплення стін призводить до зниження терміну зношеності будинку. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта. Туристичний інформ-майданчик навпроти центрального автовокзалу запрацює вже за тиждень. Близько 30 підприємців пропонуватимуть вінничанам літній відпочинок на будь-який смак та гаманець. Хоч асортимент цього року значно скоротився. Для відпочивальників залишились узбережжя трьох областей – Одеської, Миколаївської та Херсонської, берег Азовського моря та місто Одеса – зони ризику. Перша через близькість до зони АТО, остання через часті вибухи. Ажіотажу влітку 2015-го підприємці не очікують. Минулого року впав на третину і швидше за все, що цього року теж буде зменшення кількості перевезених пасажирів на літній відпочинок теж буде. Мені важко сказати, на яку цифру. Це дуже багато залежить від розвитку економічної ситуації, від розвитку політичної ситуації в нашій країні, не тільки в Вінниці, на жаль. Але думаю, що цього року він теж буде спадати, великого попиту на сьогодні навряд чи буде. Продовжуємо випуск. У другій його частині розповімо про таке. Аеропорт. 46 світлин з зображенням життя кіборгів у Донецькому аеропорту. Перший міжнародний велотурнір у Вінниці. А вночі приходить карієс. Сьогодні міжнародний день боротьби із цим захворюванням. Законопроект про валютні кредити знову відклали у довгий ящик. Під його дію мали би потрапляти всі споживчі кредити. А виплачувати їх боржники могли б у гривнях за курсом на день укладення договору. Однак на засіданні профільного комітету Верховної Ради так і не змогли дійти згоди. Корисний для позичальників цей документ чи ні, та й не знають, де брати гроші для його реалізації. Тож вирішили порадитися з Міністерством фінансів. Сплачувати валютні кредити за тим курсом, який брали, прагнуть українські позичальники. Через знецінення національної грошової одиниці більшості з них не по силах виконувати свої зобов'язання перед банками. Ми всі хочемо віддавати кредити, але в розумних пределах вийшло так, що ви самі брали, ви самі вирішуєте цю проблему. Ніхто на себе не хоче брати відповідальність за те, що случилося в країні. Ведь не ми економіку довели до цього. Полегшити долю позичальників взялися народні обранці, розробили законопроект про реструктуру. Реструктуризацію кредиту. Винесли його на обговорення з банкірами та громадськими діячами. Комітет повинен бути послідовним і в третє читання підтримати його і на кінець-то вирішити для принципове питання для десятків тисяч людей.
Втім, представники банків законопроект вважають суперечливим. Кажуть, якщо документ ухвалять, то зазнають збитків на 100 мільярдів гривень та матимуть нових банкрутів. Одразу ж курс у нас буде не 22, а курс може бути і 40, тому що всі банки вийдуть на міжбанк, і їм потрібно буде купити цю валюту. Во-вторых, у банків просто не буде можливості виконувати свої обов'язки перед валютними вкладчиками. У кредитних боржників математика інша. Порахували, що мають боргів перед банками на 60 мільярдів гривень. Згідно законопроекту, реструктуризації підлягають 40% від суми. Там взагалі залишається біля 30 мільярдів, під які сформовані резерви. І по депозитам. Саме головне, у нас пів трильйона кредитів у валюті. Це юридичні, фізичні особи. І 220 мільярдів депозитів. Тобто ми не граємо ніякої ролі. Закон похитне банківську систему, кажуть представники Нацбанку України. Припускають, боржники втратять відчуття відповідальності перед банками. До того ж, законопроект передбачає реструктуризацію боргів не лише соціально незахищених верств, а й спекулянтів. Кредити бралися як для інвестиційної діяльності, тобто купівля кількох квартир, машини, будь-який бізнес. На будь-яку мету бралися кредити. А сьогодні цим законопроектом пропонується реструктуризацію на пільгових умовах, причому по курсу фактично 5,05. Наразі законопроект у Мінфіні. Впродовж 2 тижнів там мають визначитися, де брати гроші як на реструктуризацію валютних кредитів, так і на виплату валютних депозитів. Ірина Корж, новини, телеканал «Віта». 46 світлин, на яких зображено життя кіборгів у Донецькому аеропорту. На 2-му поверсі будинку офіцерів відкрилась виставка «Світлин. Аеропорт». І автор – росіянин Сергій Лойко, який працює для «Лос-Анджелес Таймс». Він єдиний іноземний журналіст. У розпал військових дій у жовтні 2014-го провів 4 дні та 3 ночі з українськими військовими в терміналі аеропорту. Роботи презентували у квітні в Києві герої-кіборги 74-го окремого розвідувального батальйону та 79-ї окремої автомобільної бригади. Далі світлини помандрують містами України. Кожен охоче може переглянути світлини, адже вхід безкоштовний. А ще залишити свої побажання та подяку військовим. Організатори обіцяють згодом оформити їх у один альбом на згадку для нащадків. Гран-прі Вінниця – триденний міжнародний велотурнір пройде у місті з 5 по 7 червня. Майже сотня велогонщиків з 6 країн світу виборюватимуть його головний приз. Переможець отримає 1600 євро. В турнірі візьмуть участь 15 команд з Румунії, Чехії, Молдови, Казахстану, Білорусі, Литви та України. Велотурнір проведуть вже 8-ме. До початку військових дій на Сході він проходив у Донецьку. 5 червня від вулиці Михайличенка до вулиці Архітектора Артинова з 18:30 до 20:00 години перекриють рух. Транспорт пустять по Чорновола та через Київський міст. 6 червня з 12:00 до 16:00 години на час міжнародної групової гонки частково призупинять рух по Хмельницькому шосе. Новий вид депозитів без права на дострокове зняття коштів. Зміни до закону про захист інформаційного телерадіопростору України вінницьких медійників привітали з професійним святом. Про це у дайджесті стисло. В Україні ввели новий вид депозитів без права на дострокове зняття коштів. Відповідний законопроект Верховна Рада ухвалила ще 14 травня. Наразі документ підписав президент України. Тож тепер вкладники можуть обирати, на яких умовах зберігати гроші в банках. Схема їх повернення на вимогу залишається без змін. Вкладники мають право отримати їх будь-який час, але відсотки по таких вкладах нижчі. При оформленні ж депозиту без можливості дострокового зняття, суму та відсотки клієнт банку отримає тільки по закінченню дії договору. Якщо ж термін договору сплив, а вкладник не вимагає повернення грошей, то пролонгація договору можлива лише за особистого переукладання угоди вкладником. Вінницьких медійників сьогодні привітали з професійним святом губернатор Валерій Коровій та виконувач обов'язків мера Сергій Моргунов. Квіти, грамоти та грошові премії отримали журналісти телебачення, радіо, газет та інтернет-видань. День журналіста в Україні відзначають вже 11 років поспіль – 6 червня. Вітаючи очільники міста та області нагадали, бої йдуть не лише на фронті, а й в інформаційному просторі, зокрема, з боку російських ЗМІ.
Відсьогодні російські фільми, які пропагують держоргани країни-агресора та радянського КДБ, під забороною. 4 червня набули чинності зміни до закону про захист інформаційного телерадіопростору України, які передбачають, зокрема, введення санкцій проти українських телеканалів, що показують заборонені російські фільми та серіали. Штраф за їхню трансляцію складає 10 мінімальних зарплат, якщо порушення здійснюється вперше. Якщо його фіксують в подальшому, ця сума збільшується до 50 мінімальних зарплат. 4 червня у світі відзначають День боротьби з карієсом. Його вважають хворобою століття, адже він загрожує як дорослим, так і малим. Лікарі ж найбільше побоюються саме його наслідків. За статистикою, до 98% дорослих мають запломбовані зуби. Найчастіше карієс прогресує у ранньому дитинстві. Більше про здоров'я зубів у наступному сюжеті. Даринка, на відміну від більшості дітей, стоматолога не боїться. Відвідує його із раннього дитинства. І хоч слово «карієс» для неї не знайоме, що робити, аби зуби не боліли, знає. Треба лікувати їх, бо якщо не будеш чистити зуби, то будуть чорні дуже і будуть погані зуби. Мати Наталя каже, у їхній родині доглядають за зубами справно. Дантиста відвідують щонайменше раз на півроку для профілактики. Адже розуміють, попередити хворобу легше, ніж лікувати. Зубчики молочні випадають, інші ростуть вже постійно. Потрібно, щоб були чистенькі, без каріюсу і без проблем. І рівненькі головне, бо ж для дівчини це дуже важливо, гарна посмішка. Стоматологи кажуть, молоді батьки наразі більш свідомі, ніж раніше. Розуміють, догляд за молочними зубами – запорука здорової посмішки у дорослому віці. Між тим, зубні лікарі констатують, карієс помолодшав і зустрічається навіть в однорічних малюків. Це зв'язано з тим, що дуже довго кормлять. Или грудью, грудное кормление, или кормление из бутылочки, ночное кормление, или ночью дают не водичку, а дают смесь, или даже тот же самый компотик, который кажется вроде бы он полезный, но для зубов он очень вреден. За статистикою, карієс становить близько 70% всіх хвороб ротової порожнини. Якщо його вчасно не лікувати, можна втратити зуб. Аби цього не сталося, стоматологи рекомендують чистити зуби двічі на день. Вранці для людей, а ввечері – для себе. А ще їсти моркву, яблука і не зловживати солодким. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Отож, бережіться карієсу і не забувайте про наші новини. Вони, як завжди, розміщені в інтернеті. Адреса ресурсу перед вами. Я дякую, що нам довіряєте. Прогноз погоди завершує випуск. Я бажаю вам гарного продовження вечора в колі дружніх для вас людей. На все добре. 5 червня у Вінниці мінливо хмарно, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 9-11 градусів тепла. В день стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 25.